Це радіо реалії працює з вами Рустем Халілов і з нами на зв'язку український політолог міжнародних Євгенія Габер. Пані Євгенія, вітаю вас. Доброго дня, європейська правда з посиланням на Reuters повідомляє, що в неділю, 27 лютого, тобто сьогодні, Туреччина вперше відкрила відкрито назвала вторгнення Росії в Україну війною. Про що це може свідчити, та на що можна очікувати після цього? Офіційна позиція, з якою виступає Туреччина, станом на зараз, була озвучена міністром закордонних справ Чавушоглу декілька днів тому. Вона полягає в наступному: Туреччина готова закрити протоки для російських кораблів. Але йдеться про не Чорноморський флот Російської Федерації, тому що як турецька сторона трактує конвенцію Монтрьо будь-які судна, які захочуть повернутися на місця своєї дислокації на бази, мають право на проходження через протоки. Тобто, якщо йдеться про повернення кораблів, які належать до Чорноморського флоту Російської Федерації, через протоки Туреччина не має права їм забороняти такий прохід. Тобто, це обмеження, воно існує і на ньому. Наголошує турецька сторона. Другий момент, який теж важливо розуміти, і про який е, тривалий час точаться дискусії серед турецьких правників, політиків і експертів політологів, полягає в тому, що для е, закриття проток має бути підстава правова: це є або війна, або загроза для туреччини, і тому туреччина має визнати по-перше, статус тих подій, визначити якимось чином е, тих подій, які відбуваються. По-друге, е, свій статус, е, вона вона є стороною цього конфлікту війни, чи вона є просто стороною, яка відчуває для себе загрозу безпекову? Таке інше. Те, про що ви говорите зараз, заява, що вперше пролунало е, визначення подій між Україною і Росією війною, воно мені здається трошки нагадує таке wishful thinking, коли ми бачимо те, що ми хочемо бачити, тому що із того, що заявляє турецька сторона офіційно е, війною, має визнати цю ситуацію або Росія або Україна. Ми не маємо оголошення війни е, з боку Росії або з боку України. І тому власне вирвана із контексту фраза про те, що ми бачимо чергову війну в регіоні, яка була зроблена на рівні просто комунікаційного департаменту турецької сторони турецького. Президентського офісу це є позитивні зміни в риториці, безумовно, але це не є щось таке, що повністю змінює ситуацію і що може визначати офіційно статус подій. Тим більше треба враховувати, що якщо ми говоримо навіть і про турецьку мову, то в принципі це можна трактувати це слово там саваш, можна його перекладати як зіткнення, загострення, конфлікту тобто це не обов'язково власне війна, як війна. Тому в цілому це плюс, що туреччина нарешті. Визнає ці події війною, водночас я би не перебільшувала значення цієї заяви. Тобто кораблі Чорноморського флоту поки, поки продовжуватимуть повертатися в Чорне море. Якщо... Це так залишається. Які можливості в геополітичному плані відкриває російське вторгнення для президента Ордогана? Ми вже бачили його слова, що НАТО має робити більш конкретні кроки та не обмежуватися заявами щодо України і до того ж слід згадати, що лунала пропозиція з турецької сторони щодо організувати переговори з Росією? Та ситуація, яка зараз розгорнулася в чорноморському басейні, вона в принципі від самого початку для Туреччини була е, дуже складною і дуже небажаною. Тому е, турецька сторона раніше за інших наших партнерів включилася в процес саме таких дипломатичних переговорів. Безумовно, підтримку західних партнерів е, не можна недооцінювати, але це є інший е, трек підтримки цієї те е, про що ми говоримо у випадку з туре ці ініціативи Ердогана про е, посередницькі послуги, про миротворчі ініціативи, про готовність е, надати майданчик для переговорів. Вони всі були налаштовані, скеровані на те, щоб в принципі не допустити війни і відкритого конфлікту. Коли це вже сталося, звичайно, що для Туреччини виклики безпеки є неймовірні. Е, те, що е, зараз відбувається у відносинах Туреччини з Росією, є теж дуже непроста ситуація, тому що будь-які спроби Туреччини Відкрито підтримати Україну, будь-то дипломатична підтримка або байрактари, або ще щось, вони натикаються на такі недвозначні заяви з російського боку, що ми можемо сприяти новій ескалації в Сирії, наприклад, де е, також зав'язаний Туреччина і Росія, або ми можемо збільшити нашу підтримку курдам. Ми знаємо, що терористичні курдські організації є надзвичайною загрозою для національної безпеки Туреччини, плюс енергетична залежність, плюс економічна е, складова. В цьому сенсі Туреччині потрібно якимось чином з одного боку зберегти відносини з Росією, з іншого сприяти деескалації підтримувати Україну. Станом на зараз, із з того, що ми бачимо, Туреччина виступає активно на нашу підтримку. Туреччина дійсно закликає до більш серйозних кроків з боку НАТО, і це є великий плюс, тому що експерти говорять і про те, що це може значною мірою сприяти відновленню конструктивних відносин між НАТО західними партнерами і Туреччиною, які були достатньо складними в останній час. Е, окрім всього того, ми бачимо спроби Туреччини дещо зберегти певний рівень відносин з Росією. Якщо подивитися на голосування за виключення е, Росії з ПАРЄ, е, то е, звичайно це неофіційні дані, тому що звичайно, вони не розголошуються. Але джерела говорять про те, що із 47 країн 42 проголосували за, підтримали і е, декілька проти Росії. Вірмені, очевидно, туреччина утрималась. Це та ситуація, коли голосування однієї країни не змінює кардинально всю ситуацію, оскільки 42, 47 все одно голосують за, і це не є вимога одноголосного одноголосної підтримки. З іншого боку, це свідчить про те, що Туреччина наголошує на конструктиві. Вона не долучається до санкцій проти Російської Федерації. Вона не голосує за виключення Росії із міжнародних е, організацій, тому що завжди традиційна позиція Туреччини. Ми маємо зберігати всі вікна, двері і. Інші шпаринки відкритими для діалогу, для дипломатії, тому ці е, заклики до відновлення е, переговорів за столом, а не е, власне сутичок і е, військових подій на землі. Вони і зараз визначають риторику турецької сторони. Журналіст Осман Пашаєв пише, що сьогодні Україна викликає захоплення, якого в турків не бачив він е, ні до кого за 20 років читання їхніх медіа. Це була цитата. Що спостерігаєте? Ви з чим це може бути пов'язано? Я підтримую це і на 100% можу підтвердити, що це так і є. Так сталося, що я зараз перебуваю в Стамбулі, тому що я просто не встигла повернутися до України. Були скасовані рейси, і це дало мені можливість спілкуватися з величезною кількістю журналістів і інфлюенсерів і соціальних медіа, і тобто, це вже таке нове покоління турецьких медіа і традиційні. Всі абсолютно без винятку: провладні канали, опозиційні канали, люди на вулицях, коли вони чують слово Україна, вони висловлюють всебічну підтримку, вони захоплюються і для Туреччини це дуже важливо. Те, що ми боронимо свою землю, те, що ми не боїмося виступати проти другої в світі, фактично армії. Те, що ми захищаємо кожну, кожне місто і своєю кров'ю, своїм життям відстоюємо свою свободу, викликає. Пошану і гордість. В світі всюди, і особливо в Туреччині, якщо згадати події 2014 року і окупацію Криму в Туреччині було нерозуміння того, як Україна могла віддати свою землю Крим, не вистріливши не зробити, не зробивши жодного пострілу. Всі пояснення про те, що ми були не готові. Це був режим Януковича і ми не хотіли війни. Не сприймалися абсолютно. Це сприймалося як слабкість. Те, що ми зараз боронимо, і те, що ми зараз так виступаємо, на навіть у проросійських таких достатньо проросійських чи анти, радше антиамериканських і антинатівських представників експертного середовища і журналістів все одно це викликає неймовірну повагу, пошану. І я думаю, що з точки зору іміджу і публічної дипломатії шкода, що такою ціною, але Україна піднялася просто на 100 пунктів в очах турецького суспільства. Але ж є і великий фактор російських грошей: туризм, експорт. Наскільки ці розрахунки впливають на суспільну думку сьогодні? Звичайно, що ці фактори присутні, але тут треба розмежовувати конкретні кроки, які робляться турецькою стороною для того, щоб десь ускладнити життя Росії з сприйняттям України. Це такий цікавий феномен, який характерно особливо для турецького суспільства. Є розуміння того, що вони повинні працювати з Росією, тому що це має якось підтримувати економіку турецьку, і є дуже сильно. Мені здається, це один із найбільш таких шкірів. Шкідливих, шкідливих наративів дуже сильний е, антизахідний сантимент антиамериканізм і бачення того що нато винно в тому що воно підштовхнуло спровокувало цю ситуацію потім кинуло україну на призволяще, що це власне війна між НАТО і росією і україна тут просто такий собі об'єкт а не суб'єкт міжнародних відносин це є але при всьому тому відокремлено від якихось там економічних моментів е, абсолютна підтримка ну це 99% Відсотків я би сказала турецького суспільства, які коли в них запалюється така повага і ось цей бойовий дух мені здається, що багато хто з них готовий був би відмовитись там під, від певних не знаю там розкошів комфортного життя для того, щоб підтримати волелюбну українську націю. Тут включаються українські козаки, запоріжці, вільний дух. Це є дуже багато спільного на культурному ментальному рівні з Османською імперією. Є дуже багато порівнянь з тим, як Османське. К імперія свого часу боролася з Росією з депортацією кримських татар з тими геноцидами, які були влаштовані кавказьким народом Російською Федерацією, з вільною там боротьбою чеченців за свою незалежність. В Туреччині це спрацьовує. Тому зараз Україна як нація, вона ну власне є героями в очах турків. Дякую вам за коментар. З нами була український політолог міжнародник Євгенія Габар, яка зараз знаходиться в Стамбулі. Дякую, пане Євгенію. Дякую вам.